В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. Студія Анастасія Федорюк. Вітаю. Митник вимагав $950 за дозвіл на ввезення бісеру. Головного державного інспектора відділу митного оформлення Чернівецької митниці затримали співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою фіскальної служби. Посадовець вимагав від громадянина України $950 США за безперешкодне ввезення бісеру для вишивання і яблук. Затримали його на робочому місці під час одержання хабара. У службовому кабінеті також виявили так звану чорну касу, в якій було майже 5 тисяч гривень та понад $200 США. Відновити справедливість. Ошукані інвестори, котрі вклали гроші в будівництво житла, вкотре намагалися притягнути до відповідальності недобросовісного забудовника. На черговому засіданні апеляційного суду була і моя колега. Спроба номер 4. Саме стільки було вже засідань в апеляційному суді щодо справи Володимира Токарюка, котрий взяв гроші, а житло так і не добудував. Жертвами будівельної афери стали 64 буковинці. Вони вже понад 2 роки оббивають пороги судів. Розгляд справи постійно відкладають, то адвокат не з'являється, то вже кілька разів обвинувачений. На минулому засіданні суд постановив привід Токарюка. Втім, виконати це рішення правоохоронцям не вдалося, адже забудовник покинув територію країни. Всі намагання захисту зв'язатися з Токарюком не мали успіху. Тільки один раз я зв'язався з дружиною, і вона повідомила мені, що у нього проблеми, пов'язані з лікуванням. Я не можу сформувати свою правову позицію до тих пір, поки я не знаю, які підстави правові того, що він не з'явився на засіданні суду. За місцем проживання на даний час Токарюк не проживає. Це зі слів його сина. У вересні місяці його батько виїхав за межі з Польщі. І на даний час, значить, вдома його немає. Останній його виїзд з території України датований 28 вересня 2016 року о 22 годині 15 хвилин 19 секунд. Тобто це, хочу звернути увагу, якраз 28 вересня цього року у нас відбулося, значить, судове засідання в суді апеляційної інстанції, де він був присутній. У зв'язку з тим, що розглядати такі справи без присутності обвинуваченого суд не може, прокурор клопотала, аби Володимира Токарюка оголосили в міжнародний розшук. Суд пропозицію підтримав, але і на цьому крапку не поставили. За словами прокурора, цього недостатньо. Просила, аби після того, як недобросовісного забудовника знайдуть, застосувати для нього запобіжний захід – утримання під вартою. Судді довго перебували у нарадчій кімнаті і в результаті постановили… До кримінальних справ апеляційного суду Чернівецької області ухвалила. Клопотання прокурора прокуратури Чернівецької області Малик задовольнити. Обрати відносно Токарюка Володимира Георгійовича запобіжний захід у виді тримання під вартою. Також зупинити судове провадження до розшуку обвинуваченого Токарюка. Ухвала оскарженню не підлягає. Позивачі кажуть, здогадувались про те, що обвинувачений на засідання знову не з'явиться. Втім, нинішнім рішенням задоволені. Я сподіваюся на Інтерпол, що ці служби спрацюють і його доставлять в суд. І на кінець-то ми вирішимо питання про те, щоб нам повернути наші квартири, які він украв. Розгляд справи перенесли на невизначений термін. Інвестори ж кажуть, боротимуться за справедливість до кінця, аж допоки не відвоюють своє право на квартири, за які заплатили чималі гроші. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях представили ресурсний центр з підтримки місцевої демократії. Це всеукраїнський осередок, що має допомогти новоутвореним об'єднаним територіальним громадам самоорганізуватися і цим самим контролювати діяльність керівників ОТГ. Ті громади, які втрачають сільські ради, вони зацікавлені, яким чином вони будуть впливати на адміністративний центр, на раду адміністративного центру. І саме тут ми їм пропонуємо цілий комплекс інструментарію. От. І більше того, ми готові не тільки пропонувати, ми готові разом з ними розробляти положення відповідні, разом з ними організовувати зустрічі з органами місцевого самоврядування. Подібні центри функціонують вже в 11 обласних центрах України. Перше завдання центру – це перетворення населення в спільноту громадян.
щоб серед них знайти активних і адекватних, з якими можна співпрацювати, які щось хочуть, але ще не знають як. Як зазначають представники ресурсного центру, вони будуть проводити семінари і виїжджати до тих населених пунктів, яким потрібно буде роз'яснення з будь-яких питань стосовно налагодження партнерства між громадськістю та органами місцевого самоврядування. Експерти кажуть, нині навіть у великих містах суспільство не користується усіма важелями контролю влади, вже не говорячи про сільську місцевість. Тому подібна діяльність центру вкрай потрібна, особливо в ОТГ, аби там не виникали маленькі князівства. Тут є важливо застосовувати механізми, які в сільській місцевості раніше не використовувалися. Це і створення органів самоорганізації населення, і ті ж петиції, про які ми чуємо в місті, але в сільській місцевості вони не використовуються. І теж відкрите місто, яке працює, наприклад, в Чернівцях. І інші форми прямої демократії треба, щоб воно було імплементовано і на рівень сільської місцевості також. 14 жовтня в нашій державі відзначають День захисника України. У цей день вшановують тих, хто, ризикуючи власним здоров'ям, а нерідко й життям, боронить рідну землю зі зброєю в руках. Фронтова доля, анексія Криму, страшна війна на сході нашої держави. Він знав його місце там, серед захисників вітчизни. Навесні 2014-го Олександр Ковтун отримав повістку і одним із перших буковинців став на захист країни. Про мужність та активну громадянську позицію бійця АТО розкаже Мирослав Слонар. Виріс Олександр Ковтун у родині військового, тому іншого шляху для себе, як продовжити справу батька, не уявляв. Після окупації Криму отримав повістку і вирушив захищати Україну від наступу ворога. Вітні мене вже призвали по мобілізації. Я вже тоді попав в ряди 80-ї аеромобільної бригади десантної. І звідти через 2,5 тижні вже відправився в зону АТО. Тобто попали ми 10 травня, ми вже почали нести свій бойове чергування. Тоді ж у складі Збройних сил України Олександр потрапив на Луганщину. Перший день на передовій назавжди закарбувався у його пам'яті. Ми мали заїхати в сам Луганськ. Ми не заїхали по причині того, що там нас чекали. Нам прийшлося вигружатися в полях. Потім над нами два вертольоти пролетіли, і ніхто не розумів, хто вони, а вони не розуміли, хто ми. І там чуть не дійшло до плачевних результатів, але, слава Богу, якось кооперувалися і обійшлося. А опісля практично кожен день обстріли позиції, де в той момент знаходився Олександр, не вщухали. Стріляли і вдень, і вночі. Спочатку була перетрубація, спочатку ми зачищали, ми були в різних населених пунктах, їх називати не буду, дійшли до міста Металіст, грубо говоря, Веселої Горки, де і відбувалися бої, в яких загинули перші наші хлопці, які загинули, грубо кажучи, майже на моїх очах. Тобто там було, тоді було страшно. Влітку 2014-го він у складі 80-ї окремої аеромобільної бригади тримали оборону поблизу Луганського аеропорту. Тоді ж Олександр отримав бойове поранення. Потім реабілітація, а вже навесні 2015-го – демобілізація. Однак і на мирній землі для Олександра Ковтуна війна продовжується. В цьому житті треба виживати. І це кожен день – це війна. Просто яким макаром, чесно, тут набагато гірше, ніж там. Чесно, там якось простіше. Там ти бачиш, ти знаєш, де ворог, ти знаєш, звідки він може бути плюс-мінус туди-сюди. Тут по кругу і в два ряди. Нині Олександр працює у Чернівецькому обласному об'єднанні учасників АТО, ветеранів, інвалідів та членів їх сімей. Опікується тими, хто на власні очі побачив, що таке війна. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Українці пам'ятають своїх героїв. Напередодні Дня захисника України та свята Покрови Пресвятої Богородиці у Чернівцях вшанували пам'ять загиблих героїв, котрі відстоювали незалежність країни. А опісля відбулась і низка урочистих заходів. Детальніше в огляді наших кореспондентів. Щира людська вдячність нинішнім буковинським героям, котрі загинули на сході України, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Так, на центральному кладовищі міста вінки та квіти поклали бійці АТО, родичі полеглих бійців та представники влади. Дуже тяжко сюди приходити, знаючи тих хлопців, а з деякими я вчився взагалі, здобуваючи військову професію. Війна ще не закінчилась.
І нам треба назавжди вичеркнути слово АТО, бо у нас є війна. Із шаною та гіркими сльозами прийшла до могили загиблого воїна АТО Ігоря Балабоскіна його дружина Оксана. Каже, для неї цей день пам'ятний. Сьогодні для нас це не свято, а більше скорботний день, тому що ми... Вони дійсно захищають і захищали нас. Вони для нас ангели, вони нас дивляться з неба на нас, допомагають нам. Згадували тих, хто віддав своє життя за Україну і під час урочистих зборів, що відбулися у Чернівецькому Муздрамтеатрі. Родичі загиблих учасників АТО не стримували сліз, як і більшість присутніх у залі. А ще вшановували військових, котрі нині тримають оборону. Оборонці зазначають, День захисника нині має гіркий присмак, проте впевнені, настане час, коли все зміниться. Ще не свято, але скоро буде свято. Спочатку тяжко, а потім вже все як положено буде. Пойде, поїде. Так як 14 жовтня ще й День українського козацтва, то представники буковинських осередків козацьких організацій також були тут присутні. Кажуть, нинішніми оборонцями їхні предки-козаки пишалися, бо відважні і як у давнину захищають не лише свою землю. Україна – це є козацька держава, і завдяки козакам в 1121 році гетьман під керуванням гетьмана Сагайдачного наші козацькі старшини не пропустили Яничар до Європи. Наталя Синюсик, Мирослав Солонар, Анастасія Федорюк, Назар Волошанюк, телеканал «Буковина». На Буковині розпочинається двомісячник охорони нерестуючої форелі. В цей період забороняється не лише її вилов, а й господарські роботи в прибережних смугах гірських річок. Кожної осені форель, або ще як її називають королівська риба, підіймається на нерест у верхів'я гірських річок. На жаль, за останні роки насамперед через людський фактор популяція форелі значно зменшилась. А тому так важливо зберегти цей вид риби від повного зникнення. Як варіант – штучне відтворення у спеціалізованих господарствах. У Чернівецькій області вирощуванням малька займаються на Лопушнянському форелевому заводі. Ми беремо на себе іменно той промежуток відтворення, де в природі сильно йде відхід. Це під час ікри багато поїдають ікру, личинки. А ці от затрати ми беремо на господарство і таким чином збільшуємо вихід мальків до 50%. Минулої осені мальком форелі був зариблений пруд, і, як кажуть місцеві рибалки, тут він добре прижився. Понад 120 тисяч екземплярів цієї риби випущено у гірську річку. Зазначимо, що плодючість форелі невелика – від 200 до 600 ікринок, тоді як того ж куропа – від 100 тисяч до мільйона. Саме в період нересту працівники державної рибоохорони посилюють контроль на гірських річках. З 15 жовтня розпочинається нерест форелі в гірських річках Чернівецької області. Це Серед, Черемош, Сучава та інші гірські річки. І триватиме до 3 грудня. В цей період працівниками Чернівці рибоохорони будуть усилюватися гірські ріки, будуть проводитися систематичні рейди, особливо в темну пору часу, так як браконьєрство процвітає в основному вночі. Саме в цей період заборонено вилов форелі любими засобами, навіть на вудочку. За одну особину штраф 602 гривні. До речі, зазначу, що форель заборонена правилами любительського рибальства для будь-якого вилову. Форель є цінним об'єктом іхтіофауни Західної України. Водиться вона навіть в невеликих гірських потоках. Чим і користуються браконьєри. Б'ють вночі остами, електровудками, труять хімікатами, ставлять сітки. А тому рибоохоронці звертаються до буковинців не бути байдужими до такого варварського способу вилову форелі. Я звертаюся до всіх буковинців. Якщо ви бачите порушення правил рибальства, особливо в гірських ріках, дзвоніть на телефон гарячої лінії 52-00-27. Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина». Проблеми і перспективи розвитку робітничих професій у Чернівецькій області обговорювали освітяни на обласній науково-практичній конференції і застосування новітніх технологій у навчанні, яка відбулася у Чернівецькому вищому комерційному училищі Київського національного торговельно-економічного університету.
Цьогоріч фінансування заходів професійно-технічної освіти передали на місця. Утримувати училища та коледжі мають органи місцевого самоврядування. Це спричинило чимало проблем в Україні, каже директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Паліщук. На Буковині ситуація дещо краща. Кількість закладів такого типу зберегти вдалося, однак сама система фінансування недосконала. Фінансування мусить бути як мінімум трьохканальне. Як мінімум. Ніхто не відміняв Конституцію і право на безоплатне здобуття повної загальної середньої освіти ніхто не забрав і забрати не може у профтехосвіти. Тому субвенція на саме загальне здобуття повної загальної середньої освіти безоплатної має йти з державного бюджету. Ви бачите, що в проєкті бюджету воно закладено, але тільки в частині зарплати педагогічних працівників, тих, хто забезпечує повну загальну середню освіту. Саме аби обговорити проблемні питання, на науково-практичну конференцію до Чернівців приїхали представники профтехучилищ з усієї області. Ці проблеми стосуються в першу чергу фінансування професійно-технічної освіти, оновлення державних стандартів, співпраці з роботодавцями. Саме вирішення цих проблем спонукало до організації конференції, яка сьогодні проходить у Чернівецькому вищому комерційному училищі. Участь у конференції беруть освітяни з Києва та Житомира. Основна тема доповідей – адаптація навчального процесу в закладах профтехосвіти до вимог часу. Від складу і кількості ланок управління, від їх підпорядкованості, розподілу функцій. Колеги, іншими словами, для керівних кадрів професійно-технічної освіти ефективність управління заключається в постійному сталому розвитку навчального закладу. В сталому розвитку. Цей навчальний заклад має постійно розвиватися. Педагоги переконані, такі науково-практичні конференції дають можливість порівняти різні підходи до викладання дисциплін, продемонструвати власні напрацювання у покращенні підготовки фахівців робітничих професій. Богородиця з давніх давен вважається головною заступницею козаків. Під її покровом вони не боялися ні розбурханої стихії, ні злих ворожих сил. Саме тому не випадково у день покрову Пресвятої Богородиці і відзначають свято Запорізького козацтва. Напередодні свята у Чернівці у козаки посвячували студентів, а у школах провели уроки патріотизму. З 1990 року 14 жовтня відзначається свято Запорізького козацтва. В цей день студенти військової кафедри вже традиційно вшановують пам'ять усіх полеглих захисників нашої держави, покладаючи квіти до пам'ятників у Чернівцях. Козак – це є, перш за все, захисник своєї рідної святої землі. Козак є лицар України. І він повинен бути прикладом скрізь і всьому. Микола навчається на четвертому курсі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Минулого року вступив паралельно на військову кафедру, адже з дитинства мріяв бути військовим. Хтось мусить захищати Україну і вас, всіх мусимо. І якщо прийдеться, то ми вийдемо. Обов'язково. Іван теж студент. Він мріє захищати свою державу і переконує, що навчання на військовій кафедрі є обов'язковою для усіх чоловіків. По-перше, дисципліна, порядок є, стаєш дисциплінованим, самостійним більшість. Тут тобі дають різні, тут ти чергуєш знівальним, тут всі почти як в армії. Непогана професія військова, патріотична, да, дух такий патріотичний, ти себе відчуваєш таким більш сильнішим, більш впевненішим. А це вже Коровійська загальноосвітня школа. Тут напередодні свята захисника України учні 8 класу організували святковий концерт. Так, я вважаю себе патріоткою України, тому що я живу в Україні, моє життя в Україні, я буду жити в Україні, я буду захищати її, тому що я буду не захищати на війні, я буду казати словами, буду підтримувати тих, хто на війні, тому що я знаю, що це дуже важливо для всіх. Під час концерту краєвий отаман Буковинської Січі імені гетьмана Івана Мазепи посвятив учнів 5-9 класів у козаки. Козаки – це для мене, я як хлопець, я хочу бути як козак, тому що козаки, вони були дуже мужніми, вони були сильними, вони як козаки, і я теж хочу бути як вони.
Микита, учень 8 класу, теж пройшов офіційну посвяту. Тепер він справжній козак. Учні надзвичайно з великим захопленням готувалися до цього свята, так як вони вже такі в нас юнаки, які дуже швидко стануть справжніми захисниками нашої держави. І їм було дуже цікаво дізнатися, як це відбувалося колись. Марина Боличева, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». Божого вам благословіння, миру і добра. Дякуємо за те, що дивитесь. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.